Платити за проїзд легше та швидше. У Дніпровському метрополітені нововведення. Тепер не обов'язково купувати жетон. Достатньо просто доторкнутися банківською карткою до турнікету. І платіж здійснений. Студент Єгор ділиться, такий розрахунок сучасний та зручний. Ну, у вас з'явилася нова річ, що можна оплатити безконтактно. Тим більше в наше час, коли коронавірус, це дуже удобно. Вот. Ну і плюсом безпечно. Для оплати проїзду власнику картки потрібно почекати кілька секунд, поки на турнікеті з'явиться зелене світло. За цей час автоматично зніметься сума, яка дорівнює вартості проїзду. Для того, щоб платіж пройшов успішно, картка має бути з чіпом PayPass. Її не обов'язково носити з собою. Вона може бути підв'язана до смартфону або смарт-годинника. Бачимо, що це достатньо популярний спосіб серед людей більш молодого віку, які користуються смартфонами. Але зараз ми помітили статистику, що кількість людей более возрастной категории тоже начинают этим пользоваться. Поэтому, естественно, мы готовы оказать всю нашу помощь, любую нашу помощь, применить всю нашу компетенцию для того, чтобы обеспечить возможность горожанам платить безконтактно, платить удобно за любые виды транспорта и перемещения. Оплатити проїзд безконтактно вже можна на станціях «Вокзальна» і «Покровська». Вони покривають 93% пасажиропотоку Дніпровської підземки. На впровадження такого сервісу витратили майже півтора року. В режимі непосредственно ограничений карантинних норм, ограничений прикосновення определенних і ограничений контактів між людьми, між предметами. Це достатньо актуально. Чоловік має собственну личну карточку, не соприкасається з деньгами, не соприкасається впоследствии з жетоном і напряму має можливість попасть внутрь метрополітену. Дніпровський метрополітен – другий в Україні після столиці, де з'явилася можливість безконтактної оплати проїзду безпосередньо на турнікеті. Найближчим часом усі 6 станцій підземки будуть обладнані такими пристроями. Дар'я Пшенична, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».